Це п'ята частина документальної стрічки «Позивний «Зеніт». Події у фільмі розгортаються під час захисту Донецького аеропорту, зведеним загоном добровольців повітряних сил України з червня по серпень 2015 року. Работает все, пане. Мы ждем подхода. Сейчас штучки поймут. Видно? Все, бьют по украинской армии. 120-го миномета. Перемирия нету. Брехня! У фільмі йдеться про протистояння в бою з противником, про відпочинок бійців на передовій, про груз 200 і міни, на які не трапляють бійці. Дуже мені віч дуже простий, доходчий. Є життя, є смерть, є задача, яку можна виконувати. Офіцер групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спеціального призначення Олег Фугело каже, такі фільми створені якраз саме для того, щоб молоде покоління розуміло, хто такі військові і чим вони займаються. Цей елемент патріотичного виховання молоді на даний момент і частково, напевно, донесення дідлахам старшої школи, що відбувається на війні, як живуть наші бійці на передовій, саме побут, відношення офіцерів і солдатів, певні дії хлопців під час бою. Учні кажуть, фільм цікавий, почуття від перегляду стрічки суперечливі. Я хочу, щоб вони жили, вони не зациклювались на тому, що вони були на війні, як інші люди, які там пробули, є такі, що закриваються. Я хочу, щоб вони були відкриті. Мене фільм дуже вразив, і я вважаю, що після такої стрічки ти починаєш цінувати кожну хвилину, проведену під мирним небом. Хочу подякувати хлопцям, чоловікам, які за нас воюють, які дають нам змогу вийти на вулицю, вийти в школу, погуляти. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.